гармошка жовта, биче серце, лугош, чорний принц. Ці всі сорти томатів пані Тетяна виростила самостійно на своїй ділянці у Малих Гаївцях на Ужгородщині. Каже, врожай цього року вдалий і ціни теж. Ну, ціни трошки на початку були вищі, але вже вирівнюються ціни, так що я думаю, такі будуть, як в прошлому році. Ну, на сьогоднішній день це 50 гривень, це 30 гривень. Це все наше домашнє, ми вирощуємо самі, кожен день продаємо. Виростити треба сіяти, в кінець января ми вже сіємо розсаду. Потім пікіруємо, потім висаджуємо в теплицю, потім відкриваємо теплицю, і вона вже на відкритому ґрунті, просто далі. Огірки вже теж впали в ціні. На ринках зелені можна придбати за 18-20 гривень за кілограм. Ціна капусти та перцю досі б'є рекорди. Капуста 45 гривень з Дерцина. Наша? Так, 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 так. Це також наш перчик. По 110 гривень за кілограм. Молода картопля в ціні від 18 гривень за кілограм. З'явились на ринках вже й домашні баклажани та кабачки. Тобто багато завозь, тобто менше ціни. Прилавки ринків заповнені городиною. Весь товар свій – закарпатський. Заморські хіба вони – кавуни. І ціна у них солідна. 35 кіло Греція. По пару штук, що їх набирати. Тепер вже ціна така, що не хоч хто буде купляти. Персики, абрикоси в ціні поки від 50 гривень за кілограм. А от яка ситуація з іншими продуктами? Чи немає дефіциту з крупами? Ні яйця не зросли, ні олія не зросла. Вона як була 3 місяці тому назад, по 60 гривень. Так і вона сталася зараз, в даний час. Так що ціни поки не ростуть. Куди вони можуть рости, як зараз у людей грошей немає. Ще щось якийсь запас трохи осталися, ну а як далі буде, то не йде. Значно зросли в ціні і м'ясо. Зокрема, свинина побила всі цінові рекорди. Свинина 145. Говядина. Телятина. Телятина 160, є 250. Виросли ціни на свинину, по свинину подорожало. Продавці кажуть, дефіциту товарів немає, знайти можна все. Однак покупців не вистачає, люди економлять, купують значно менше, ніж зазвичай. Тому що пенсія невелика, а ціни великі, а так і живемо. Ужгородці кажуть, ціни справді значно зросли, але розуміють, що в країні війна. Тому очевидні і наслідки економічного фронту. Купують тільки за потреби і вірять, що вже найближчим часом все стане на свої місця. Ну що зробиш, такий час, кому жалітися, нема кому. Так візьмеш один-два рази від пенсії до пенсії. А так розуміємо, що на дворі таке твориться.